Пан Петро півтора роки тому пережив смерть сина. Віктора Піцула разом з його молодшим братом мобілізували в квітні 2014-го. 23-річний хлопець служив у окремій тактичній групі 80-ї окремої аеромобільної бригади. 17 червня на околицях Луганська внаслідок нападу терористів із засідки на колону українських військових Віктор Піцул загинув. Там не готова, там настояща війна. У нас є необ'явлена війна, держава це не хоче визнати. А 22 червня, в день, коли йому мало б виповнитися 24 роки, хлопця поховали разом з побратимами. Військового посмертно нагородили орденом за мужність 3-го ступеня і медаллю на славу чернівців. Ті, що виїхали на 2-3 години, каже, були там, вони мають більші, навіть я, як батько, я б руками, отримали вже земельні участки, квартири, і не однокомнатні, а ще навіть більше покращені, які навіть чернівців не виїхали. Прокурори, офіцери, там, добре казати, яких служби, ну, дійсно правда. Сьогодні у міській раді Петру Піцулу вручили ордер та ключі від однокімнатної квартири площею майже 42 квадратних метри, що на вулиці Заводській. Постійні пришкатурені проводка зроблена, решту все треба робити. Стяжок нема, потолки не перетерті, ну, то все треба робити, там треба, ну, щоб то довести до порядку, ну, яка коробка, коротше, не просто коробка. Крім цього, нові квартири отримали ще три родини буковинських військовослужбовців, які загинули під час виконання бойового завдання в АТО. Ігоря Крисовато, Костянтина Лук'янюка та Сергія Побережника. На придбання житла з державного бюджету виділили 2 мільйони 800 тисяч гривень.